Туди не їздять потяги та не ходить громадський транспорт. Там немає жодного магазину. Село Українка, що на Херсонщині, 7 місяців жило під окупантами. Росіяни сюди зайшли 13 березня 22-го. Добра звістка прийшла на початку жовтня. ЗСУ звільнили 8 сіл у Бориславському районі Херсонщини. Серед них була й Українка. Наступний матеріал про тих, хто півроку жив в ізоляції від світу та продовжував вірити. Український прапор замайорить над їхнім селом. Спортивна сітка, що нагадує маскувальне плетиво, розбиті машини та ящики для боєприпасів у дворі. Згадки, що колись тут панував руський дух, наче експонати стоять в мирній Українці. У березні 22-го життя селян вмить перевернулося до гори дригом, а ціна необачності могла бути занадто високою. У перший день, коли зайшли ДНРовці, я на ейфорії патріотизму, на волні, на хвилі цього ж, що це день-два, сказав, що, щоб вони здавалися. І вони розказали своїм старшим. І старший прислав, щоб мене розстріляли прямо тут. Ну, але ж потім сусід, от, кум, то почали сусіди за мене заступатися. Вони погукали тих ДНРовців, яких я агітував. І ті мене, ну, просто вони мене пожаліли. Згадки про часи окупації досі відкрита рана для Українки. Ми їх боялися. Тільки побачимо, як танк чи БТР проїжджають, ми ховалися. Тому що хто його знає, що в кого в голові. Вони можуть і по вікнах стріляти, і все на світі. І собак постріляли, нам стріляли. Ну, з ними ми не общалися. Ми старалися від них унікати. З ними не спілкуватися, нічого, сінько. Тому що це страшні люди. За час хазяйнування росіян селяни стали великою сім'єю. У них одна біда на всіх та в кожного особиста. Орки у нас у нашій сім'ї забрали машину. Забрали і не повернули, ми не знаємо, де вона. Аргументи? Ні, ніяких аргументів. Що можна сказати, коли стоять люди озброєні до зубів? Забрали та і все. У селі немає магазинів. Заїхати можна лише однією дорогою. Харчуватись було нічим. Запаси їжі швидко закінчились. Навіть ніхто не повірить, що ми дерт їли. Ми мололи пшеницю, відсівали на сито і цю кашу варили і їли. Врятував село від голодної смерті місцевий фермер. Прошлогодні у мене осталось, мене тон 50 пшениці осталось. То я під двори людям розвозив і по тоні, і по пів тони, і ми борошно мололи. Тоді страв був відсутній. І навіть коли мені, на мене направляли автомат, куму, кажуть, уй***, тебе розстріляю. Кум так казав? Приїжджали, той другий каже, може на підвал заберемо. Той каже, ротний сказав, здесь завалить. Важко спогнати так. Фермер Микола на час окупації був старостою села. Підписувати з росіянами нічого не хотів. За це кожної миті ризикував життям. Ми в погребі сиділи з жінкою, каже, як прийдуть, будуть гвалтувати. Зато я кажу, Таня, якщо я скажу, що я, хлопці, принесу вам самогонки, я йду по гранати, кажу, буду рвати їх і себе. Вона каже, а як же я? Кажу, рідненька падає. В Українці геть порожні вулиці. Побачити людей тут можна хіба що, коли видають гуманітарку. Біля волонтерської машини дізнаються, в кого як справи. Добродіїв люди зустрічають з квітами. Воно й не дивно. Зараз вони головні постачальники продуктів для селян. Окремим вантажем волонтери везуть подарунки для малечі. Ми привезли в 5 сіл. Це м'ячі. Футбольне, волейбольне, ну та солодощі. Все по списку. Як дав списки селища, так і привезли. Нині в 8 селах громади живе 90 дітей. В Українці їх 11. Уроки війни засвоїв і Микита. Та нині хлопець мріє про перемогу і нове футбольне поле, адже м'ячі вже є. Біля 3-ї вулиці, там у нас колись було поле. Ми його плануємо добудувати і там будемо гуляти. Приїжджали з других сел футболісти, але зараз вони вже сильно повиростали.
вони так часто вже не приїжджають і поле забросили, а ми хочемо його відбудувати. Мальовнича Українка з усіх боків оточена величезними полями. Нині на них не сходить пшениця, жито, ячмень та просо. Царина торік не знала запаху соковитих кавунів, а соняшники не усміхались до сонця. Кожен клаптик землі всипаний мінами, та місцеві вірять, що от-от і настане мир. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».